Симпатична гайдушка, по-моєму, скарку. Ми читаємо на ліфті. Фотоапарат. Вітаю вас. Ви самі достойні люди. Це деякі працівники. Сьогодні ви самі достойні. Навіть вони в масках також. Я думаю, що від вас розчування. Я скажу те, що ви отримуєте. Що пан Юкович знав. Що кожна травмина народної крові. Кого, тому що немає... Ми зараз постоїмо, що постоїмо з вами, поїдемо домов. Знаєте, вона не тут, і чим добре. І буде розказувати. Ти так само знаєш, і ти. Ви всі знаєте. Ваша мама, і ви вас живуть. І ти не маєш квартири, напевно, як перший раз, коли будеш жити. Що тобі вже дали? Усумняв, усунули сюди. Зато мільйони, мільйони ушли на украдене помістя. Правильно, що так? Є на Троєщині, строїться 6 домов Львови. Вони строїться вже 10 років. Перекажуть, починають строїти. Як тільки вибори проходять, вони стають строїти. Тому що деньги треба вирувати, щоб вийти і так далі. Так, я ще там. Є, хто знає, на Троєщині висок. Об'їжджаєш, там вони 30 метрів, вони стоять. Це для поїжджаючих. Ваша квартира зараз тут. Ви ж гірні цілі. Це квартира для вас. Передали по радіо ось такі умови, на яких вони обернуться готові. Я за год плачу. Тільки подоходного налога більше 30 тисяч. Якщо гадам за добу гроші не відбувають, я вас знаю, тобто нормально. Ви мене зачекаєте. Але зрозумійте, що історично. І зібрав народну землю за ніжкою вину 46 мільйонів літрів стояли бензину. Психологічно утворюючим. Самих ліпших. 15. Ви знаєте, то раптом... У мене отец офіцер, я знаю. У мене батько офіцер. Я про що й кажу? Така гумореска не може бути. Помер, покійник. Я прошу до героїчну депутатку. Я не маю, депутатки не маю, маєтки не маю, будинки. Хлопці опускають очі, вони... Мені дуже приємно слухати те, що він розказує. Більшість все-таки міліції в масках, які застоять, що вони соромляться своєї роботи, не хочуть відкривати обличчя, соромно їм показувати своє обличчя. Є люди, що не причетні. Слухай, а де ти з машиною? Ти менше разом, бо я не міг знайти Віталій. Де Віталій? Віталій він там. І поїхали. Тут звичайні є автомобілі з райвідділів, наскільки я розумію. Ось працівник Беркуту, також біля ворожі звичайного приватного будинку. Я дуже не заздрив, скажу, жителям цієї вулиці, оскільки їм просто неможливо вийти з дому, мабуть, ось вони стоять біля фірки і закривають їх гараж. Це вже машини, наскільки я розумію, учасники автомайдану. Там, вон, в далині видно ще, на наступній вулиці ще автобуси з Беркутом. Я хочу, чтобы...
Наскільки я розумію, зараз закінчиться мітинг. До речі, якісь величезні калюжі. Тобто, прибирає тут не дуже, відвід води не організований. Це дорога до резиденції самого президента. Асфальт чудовий, але ось навколо нього, таке ви бачите, як в звичайному селі, величезна калюжа. Ярослава Гончаря, щось дуже розумне до нього початку. Слава Україні! Товариство, вибачте за голос. Ще раз нагадую, що це автомайдан сьогодні приїхав до резиденції президента України Віктора Федоровича Януковича, яка знаходиться в Межигор'ї. Нагадую, що для того, щоб сюди навіть приїхати до цього перехрестя, автомайданця довелося на перехресті з головною дорогою. Вона була заблокована вантажівками, трьома вантажівками з піском. І там були працівники ДАІ, а також Беркута, зовсім небагато. Міліція казала, що вантажівки просто поламалися, тому перегородили дорогу. Активісти відкрили двері, саме народні депутати сідали за кермо, цих вантажівок завели їх і від'їхали вантажівками, розблоковуючи рух. Після цього їм вдалося доїхати до цього місця, тут зазвичай відбувається зупинка, тому що цей перехрестя заблоковано міліцією, Беркутом, автобусами, вантажівкою так само. Все дуже щільно. Беркут з щитами, в масках знову ж таки. Яворівський зі сцени постійно наголошував, що видно з машини вантажівки, що за автобусами стоять Беркут з зброєю, нібито газовою якоюсь зброєю, яку готовий стріляти. Газом, манікулем, в разі чого. Але це не знадобилося. Автомайдан знову наголошує, що акція мирна. Вони прийшли вручити повістку для Віктора Федоровича Януковича. Повістку, як підозрюваному, щоб він з'явився на Євромайдан. Пропоную кайданом дівайтеся. Нагадую, що трансляцію ви можете дивитися на сайті LBUA, Лівий берег, а також на вині там само. Трансляцію веде Макс Левін, журналіст сайту Лівий берег. Хоча б там хто охоронець, хто є там позадоволений. Ви подивитесь на загальну кількість людей, які стоять, і мені порахувати. Слава Україні! Дядечко, я тільки думаю, що вони до того часу там ще один прикладу. 500 людей, наскільки мені так, 400 можливо. Ну, дозвольте прокоментую. Ну, кажу так, Марусь, ми були 2 січня, так? Нас було 15 людей. Прийшли, один автобус Беркута всього-навсього окружляв. Взяли інтерв'ю, там, полковник Шевченко, Беркуту, там, інші люди, тітушки, хто завгодно. На наступний день, на жаль, не змогли прийти, мали відрядження до Львову. Але мої друзі, які, з якими я активно туди подивився, Вітя Чорновіл, Микола, десь є поруч, на наступний день прийшли. Їх було 16, Беркуту було 17 автобусів. Тобто на одну людину більше, ніж по автобусу. Ну, може бути, що й не пусть. Дуже дякую, Дев'ярчику, дякую за хороші пропозиції. Зараз одну хвилину скажу, давно чекає депутат Івано-Франківської обласної ради. Я прошу. Слава Україні! Шановне товариство, на вулиці сутеніє. Любить більше не наш, ось любить ховатися по наших резиденціях. Одна з таких резиденцій знаходиться на території Івано-Франківської області. На днях ми провели акцію, яку назвали